У Мукачівському міськрайонному суді відбулося судове засідання у справі розбійного нападу та жорстокого вбивства на АЗС у Мукачеві, яке сталося у лютому. Колегія суддів, прокурор та адвокати вже допитали потерпілу пані Ларису, єдиного сина якої вбили. 6:09 і в 6:10, от по 6 годині, то небагато прийшло часу, я ще його запитала, як ти? Він каже, я вже переодягаюся, напевно, буду це закривати, я подзвонив шефові, прийдуть, мене відвезуть і я їду в спортзал. Та, на жаль, це був останній дзвінок від сина. У наступному жінці вже повідомили, що її сина вбили і АЗС, на який він працював, пограбували. Не для того я свою дитину ростила, щоб якась групіровка, я інакше їх назвати не буду. Це не є офіційна структура, яка могла охороняти, забирати життя і здоров'я чи збирати податки. Якщо їм не вистачало ті 3400 на молоко і на вечерю в елітному ресторані після Мукачка, треба було піти до мене, як їм напевно дали. Один із свідків розповів, що заправник на цій АЗС не міг просто так ходити територією. Щоб той вийшов із службового приміщення, його або мали викликати на вулицю, або міг прийти хтось із знайомих. Тобто, ймовірніше всього, нападники знали вбитого і тим паче знали, де розташовані камери і як варто поводитись на цій території. Я працював на цій фірмі, я знаю, що там двері не відкриваються просто так, лише відкриваються в тому случаї, якщо ж хтось кличе, він його мав бачити в камері. Перед тим камера почала щось несправно працювати, вона не записувала, але показувала саму картинку. Показувала картинку, яка давала іменно на будку, на вход, на вікно. Значить, вони мали стати, я собі так, як я собі думаю, що вони мали стати, де він їх не бачив. І мали його покликати, його звати, його кличку, як його кличуть. Прокурор допитав у залі суду чоловіка, який у той вечір бачив підозрілих хлопців, які втікали зі сторони АЗС. Як виходили на сходах, ми побачили, що двоє хлопців пробігають там із цього, як його, стадіону, пробігають і перескакують паркан. За словами свідка, хлопці сіли в автомобіль і поїхали, але навздогін за автівкою біг ще один хлопець. Наразі ж на лаві підсудних двоє. Ще двох оголошено у розшук. Один із підозрюваних визнає свою провину. Так як ми чули, сьогодні суд запитав одного і другого підозрюваного. Боднар Данашевський не визнає свою вину і, відповідно, не визнав цивільний позов. Інший підсудний визнав свою вину в тому, чому був зачитаний прокурором обвинувальний акт. На наступному засіданні 8 листопада допитають інших свідків, після чого перейдуть до письмових доказів.